Сценарій Чийгоз Умеров, за яким до України повернулися представники кримсько-татарського меджлісу, можуть повторити. Таку думку висловив лідер кримських татар Мустафа Джемілєв у програмі «Майбутнє Криму» на телеканалі АТR. Йдеться про Туреччину як посередника в обміну. Торік у листопаді Туреччина обміняла політв'язнів Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова на двох російських шпигунів. А вже після цього представники меджлісу повернулися до України. Те саме можна відпрацювати і у випадку з Олегом Сенцовим. Джемілєв підкреслив, такі особистості, як Сенцов, які жертвують своїм життям заради визволення інших, у сучасному світі рідкість. Мевлют Чавушоглу говорит, вы же знаете, говорит, Путин ничего так просто не отдает. Да, мы знаем, что Ильми Умерова и Ахтема Чийгоза обменяли на двух профессиональных убийц, сотрудников ГРУ, которые занимались убийством чеченских диссидентов. Но я все равно сказал, я говорю, может быть, у вас в заначке есть еще эти бандиты, может быть, обменяем все-таки на наших патриотов? Ну, сказал, что сказала турецкая сторона? Подумаем, сказал. Если я точной информации не имею, сколько у нас есть. То есть не исключен обмен того же Олега Сенцова и Александра Кольченко, как и обмен Ильми Умерова и Ахтема Чийгоза? Это не исключается. Но в любом случае, я думаю, можно добиваться этого. Потому что жизнь этих людей для нас представляет большую ценность.